Найбільшого розголосу отримало порушення у селі Соснівка Конотопського району. Там виявили незаконну виборчу дільницю. На фейкову ДВК явка виявилася більшою, ніж на законну. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Нелегальна виборча дільниця працювала у будинку культури, розташованому у центрі села. Більшість виборців віддали свої голоси саме тут. Поліція дізналася про фейкову дільницю завдяки моніторингу соцмереж, після чого розпочала слідство. Втім, хто вчинив злочин, правоохоронці поки що з'ясовують. Невідомі особи за попередньою змовою між собою відкрили фейкову виборчу дільницю, на якій роздаються самостійно надруковані бюлетені. Особи, які організували цю дільницю, не тільки встановили передбачені законодавством реквізити, а й розіслали місцевим мешканцям запрошення на голосування. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію щодо можливої причетності до організації цієї виборчої дільниці одного з місцевих підприємців. Законна ДВК розміщувалася у місцевій лікарні. Її голова про фальшиву дільницю не чула. Втім, говорить, виборчий процес на законній дільниці пройшов спокійно та у відповідності до всіх норм. О 8 годині відкрилась наша дільниця. Антисептики в нас є, маски в нас є, ну, люди приходили в своїх, у нас були для них маски. Був у нас термометр, який температуру виміряє. Все згідно закону. Спостерігач говорить, що виборці на дільницю приходили. Я прибув на участок в 7:15, а до 12 часов було більше всього людей. Я вважаю, що у кожного повинно бути право голосу, і кожен повинен прийти і зробити свій вибір. Наразі відкрито кримінальне провадження, перешкоджання здійсненню виборчого права. Всі бюлетені з несправжньої дільниці вилучені. Нині слідство триває. Світлана Мага, Олександр Писарєв, новини СТС.